Ангел перемоги на церковній гонті хустянина Ореста Цупко чіпляє заживе, адже зараз актуально, як ніколи. Найбільш масштабна і вражаюча робота – «Тайна вечеря» теж закарпатця Сергія Галея з Хуста. Сакральний сюжет заворожив одного з відвідувачів, відомого закарпатця Павла Чучку. Майже як іконостас серед усіх цих менших робіт. Друге, сюжет дуже відомий. Це «Остання вечеря» або «Таємна вечеря». І автор її цієї роботи із Хуста, Галай. Виконана настільки класно, кожен апостол має свою дощечку, і вони у цьому відношенні вони рівні. Ну і хто не знає головного базового сюжету, той не бачить і Юду із грошима. І тут фактично вони всі одержали аванс від художника бути чесними, ніхто нікого не зраджує. У експозиції 8 робіт авторства закарпатських художників. Антон Варга – один з перших відгукнувся на пропозицію взяти участь у виставці. На церковній гонті малював вперше. На гонті мало тяжко було робити, бо він раповий вже з часом, і кажуть, час його з нього зробив свій рельєф. І це цим цікаво стало, що на тих згибинах можна було би цікаво зробити саму форму і ідею. І поєднати її разом, і втілити її, щоб вона не була така яскрава, щоб тільки мало проглядувалося, якби після дощу щось з'явилося. Ну, може не так, а якщо б дуже воно таке було темне, воно б не було таке виразне, то якщо я маленько там додав таких більш яскравих кольорів. Карпатське Різдво Василя Семко з Івано-Франківська, який, до слова, на фронті, відвідувачі визнали найоригінальнішим експонатом. Єдина, певно, тут робота, яка є різьблення. От. Вона є як за об'ємом, досить порівняння з іншими, більш така великого розміру. І тут реалістично так зображені сулети людські, саме як назва відображає Карпатське Різдво. Саме тут карпатська така колористика чітко відображена в цій роботі. Особисто для мене це робота, перше мені так в очі зразу впала і дуже мені сподобалося. І ця техніка, вона тут випадає з усіх, тому що ви бачите, працювало саме дерево, внутрішня частина світла, фарби тут немає ні цятки. Якщо там райські кольори, то тут чорно-білий телевізор, але він такий же переконливий, так само впливає, як і тот гонт, який ніколи не малювався 700, ні, 1700 якийсь там, да? 300 років тому, 400. Ну, а взагалі, найбільша моя радість у тому, що і організатор Іванків з ідеєю, з якою він прийшов із Закарпаття. Загалом у експозиції 7 десятків гонт, розписаних на церковну тематику. Кожен відвідувач зможе знайти свою особливу. Дуже захопила Богородиця в рожевому такому нестандартному сяйві і Ісус Христос. До речі, бачу, що митці із Тернопільщини. Мене найбільше мені сподобалась ця робота. Це дуже добре, це щось нове, тому що такого зразку я ще не бачила. Це неймовірні роботи, які залишаться у спадок нашим дітям і нашим майбутнім поколінням. Проєкт «Намолене небо» унікальний. Автор ідеї теж закарпатець Ігор Іванків з села Лозощина. Виставку вже презентували у Коломиї та Івано-Франківську. Зараз експозиція відкрила свої двері в Ужгороді. Ми взяли участь художники Західної України в малюнки на церковній гонті. Тобто я зібрав гонту із старих церков, коли їх перекривали, реконструювали, роздав художникам, зробив щити або просто пороздавав, і вони малювали роботи на релігійну тему. 70 робіт, всього є вже майже біля 80, але ми буквально два дні назад відправили 5 робіт до Сполучених Штатів Америки на аукціон. Мета проекту благодійна. Зараз маємо таку складну ситуацію в державі, і допомагати є кому і є на що. Після Ужгорода унікальні експонати помандрують далі – Львів, Чернівці та Київ. Після виставкового періоду роботи продадуть на аукціоні і виручені кошти підуть на благодійність. Втілити ідею в життя вдалося за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Всі художники брали участь абсолютно на безкоштовній основі. В кінці пам'ятними такими відзнаками ми зробили також на дерев'яній гонті із церков такі металеві красиві подяки, так як проект відбувається
в рамках культурних ініціатив народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. І в кінці кінців буде такий підсумок після загального, після аукціону. Ми випустимо такий красивий буклет, як каталог робіт. Виставку відкрили урочисто за участі поважних гостей, духовенства, творчих особистостей, представників влади та поціновувачів мистецтва. Побачити унікальні церковні гонти можна протягом 2 тижнів. Рівно стільки триватиме експозиція в Ужгородському замку.